Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий», працює прес-центр. І з вами я, Тетяна Кондрашевська. Сьогодні темою нашої розмови буде презентація робіт дітей проєкту АУ «Таланти Митці.UA», який направлений на виявлення талановитих художників серед людей з аутизмом, які мають потяг до художньої творчості. Про це ми будемо говорити з нашою гостею. Це Ольга Обласова, голова громадської організації «Яскрава країна», керівниця проєкту «АУ Таланти Митці.UA». Вітаю вас в нашій студії. Добрий день, дякую за запрошення. Дуже приємно мати можливість розказати про той проєкт, який ми втілювали останні місяці. Ольга, розкажіть, будь ласка, про саме про цей проєкт. Я так розумію, що він розпочався з липня, тож в чому його суть? Насправді, ми працювали над цим проєктом, починаючи з листопада місяця. Ми подали заявку на Український культурний фонд, саме в програмі «Інклюзивне мистецтво». Пройшли дуже серйозний експертний відбір і отримали достатньо високу кількість балів експертної оцінки, що дало можливість нам отримати і фінансову підтримку власне такої державної інституції, як Український культурний фонд. І суть проєкту спрямована на те, що ми запропонували дітям, які мають такі нетипові аутичні розлади в своєму розвитку, разом з художниками нашого міста мати можливість працювати в знакових локаціях, таких як органний зал, ботанічний сад, палац студентів. Дуже цікаву локацію ми знайшли і отримали можливість працювати на подвір'ї і в недільній школі храма Різдва, це на жилмасіві Комунар, да, і дуже прекрасно ми там атмосферу змогли створити для дітей. І от протягом 2 місяців на цих локаціях разом з нашими художниками працювали діти різного віку, від 8, в принципі, рочків до найстарший учасник нашого проєкту, це була вже молода людина 25-річного віку. Вони працювали за певною методикою, вони працювали після і впродовж консультації з психологами, з арт-терапевтами. І от результатом цього проєкту стали ті картини, які ми зараз готуємося виставити на виставці. Ну і ще одним з результатів нашого проєкту мав би бути ролик, який створили власне якраз наші художники, які працювали з дітьми. От як ще є можливість, пропоную подивитися цей ролик. Так, будь ласка, він якраз ми саме зараз подивимось суть. Одразу да. Ролик, а потім ви покажете, які роботи ви принесли. Я особлива дитина. Я дитина з аутизмом. Я живу в Україні. Я існую. Ви відвернетеся, побачивши мене на вулиці, я все одно існую. Я хочу дружити, любити, але мій світ відрізняється від світу звичайної людини. Мені важко приймати складні рішення. Мене лякають голосні звуки. Я ховаюся в собі. Але все змінюється, коли я починаю малювати. Мій світ оживає, стає яскравим. Я заспокоююсь. Через мої картини мене розуміють інші. Таких, як я, багато. Тисячі.
десятки тисяч, більше сотні тисяч. Статистики немає. Але є ми, є наші мрії, є наш талант, наша любов. Навіть дивлячись цей ролик, розумієш про важливість саме малювання, розвитку художньої творчості у дітей з аутизмом. І це головна мета, так, вашого проєкту? Ви знаєте, щоб... головна мета – це взагалі підняти проблему аутизму і суспільства. Ми хотіли і будемо надалі намагатися зробити все для того, щоб суспільство, по-перше, сприйняло те, що це явище існує, що не треба від нього дійсно там відвертатися, лякатися, от як говорить наш головний герой. До речі, ми створювали цей ролик, і скільки б я його не дивилася, він так, знаєте, зачіпає мене, тому що ну, це дійсно була така колективна творчість і наших художників, і нас, як людей, які вже, знаєте, виносили цю ідею. І голос за кадром, якщо ви почули, це голос хлопчика, як на мене, дуже талановитої дитини. Це актор аматорського театру «Свія». От якраз ваш канал був інформаційним партнером дитячого театрального фестивалю «Імпреза над Дніпром», який теж проводила наша організація. І цей театр «Свія» переміг в цьому фестивалі. І переміг з декількома творчими роботами. І одна з робіт – «Мона-вистава», де грав цей хлопець, це якраз була вистава про дитину з відсталою розумовою особливістю. І ну, не буду зараз довго розказувати, бо це вже інша тема, але це була неперевершена вистава, над якою ми і плакали, і навіть були моменти, де і сміялися. І це теж вистава, яка піднімала дуже серйозну проблему відношення суспільства до особливих дітей, відчуття особливих дітей в нашому світі. І от коли настала необхідність і потреба нам створити, озвучити цей ролик, то ми запросили і дитину, яка вже як актор пережила і переосвідомила цю проблему. Це говорить про що? Це говорить про те, що дійсно ми можемо відвертатися від цього явища, але воно існує. І зараз саме через художню творчість ми спробували ну, не тільки виявити таланти дітей, це не була наша головна мета. Ми, по-перше, створили можливість для цих дітей відкрити свій внутрішній світ, відкрити ті можливості, які ну, до цього для них були закриті. Ну, от, наприклад, в органному залі, де діти працювали під час 12-ти арт-сесій, багато з дітей були взагалі вперше в органному залі. Більш того, це було окреме враження. Це окреме враження. Більш того, ми створили особливі вимоги і умови для них тим, що тільки для них грали музиканти, грали спеціальний музичний репертуар, який ми до цього узгодили з музикознавцями, з психологами, з арт-терапевтами. Тобто це був Моцарт, це був Вівальді, це були такі неперевершені музичні, класичні, звичайно, твори, які вже є і мають свої лікувальні, як то кажуть, властивості. Да? І під впливом цих музичних творів, під впливом такого живого спілкування з музикантами, тому що ми розміщали оці майданчики для малювання в безпосередньої близькості до інструментів. Да? Тобто ми створювали оці вібраційні рівні, ці хвилі музичної вібрації в безпосередній близькості. І діти, звичайно, надихалися, розкривали свої можливості. Я вам хочу сказати, що перед тим, як ми почали цей проєкт, дуже багато було в нас ну, таких, знаєте, засторог із боку батьків. Батьки казали, ні, ми не підемо, це буде важко, діти почнуть бігати, діти почнуть, навіть ви ж знаєте, що діти з цими синдромами, з цими особливостями, вони інколи схильні до агресивної поведінки, до такої неконтрольованої поведінки. Але
Але ми побачили, що і в ботанічному саду, де вони малювали в безпосередній близькості від природи, від дерев, від звуків птахів, і теж в такої локації, дуже затишній галявині, і в органному залі, діти абсолютно інакше розкрилися. А деякі... Ольгу, а будь ласка, покажіть роботу. Да, я знаєте, ми захоплені. Розкажіть, як діти себе почували і якими є результати. Результати. Багато дітей вперше взяли в руки фарби і пензлики і інші матеріали, які для них пропонували художники. І кожне заняття було за певною методикою. Тобто, наприклад, от в ботанічному саду ми спочатку слухали звуки природи, обіймалися з деревами, дивилися, як розкриваються листочки, як, да, тобто, і потім от дійсно виникали, от, ну, насправді, як на мене, вже такі шедеври. Більш того, я хочу підкреслити, що наші художники, люди, в принципі, з вже такими видатними іменами, це і Галина Шевцова, це і Валентин Назаренко, і Іван Тищенко, Вікторія Рудольф, люди, які мають свої вже там і певні школи художні, і певні напрямки. Ми домовилися, і це був принциповий наш підхід, що вони не домальовували, вони тільки надихали і спрямовували дітей на створення робіт. От дивіться, це такі цікаві папуги. Насправді дуже гарні роботи, вони такі емоційні. Емоційні. В нас окреме заняття було присвячено от натюрмортам. Ці натюрморти ми робили в старовинному вестибюлі в холі Палацу студентів нашого Національного університету імені Олеся Гончара. Ви знаєте, що це старовинна перша кам'яна будівля нашого міста. Да? І от в цих стінах теж діти надихалися таким класичним ставленням до живопису. Тобто там ми малювали натюрморти, малювали от автопортрети. Ну, чудово. Просто, да, насправді, знаєте, бо ну, я знаю, що за кожною цією картиною стоїть історія кожного окремого нашого учасника. Ми вже всі так їх полюбили. Ми вже от навіть така теж невеличка, хоча й велика вже родина, бо в нас загальна кількість учасників було це 34 дитини. Вони приходили на арт-сесії разом зі своїми батьками, інколи з бабусями. І, знаєте, інколи ми і для батьків влаштовували, щоб вони не заважали дітям суто, я вам скажу відверто, бо дуже була серйозна в нас проблема, коли батьки постійно намагалися втручатися в процес творчості. І відверто вони навіть заважали дітям. І коли ми це збагнули, і наші психологи, оце якраз відтворений орган, да, от в органному залі. Оце просто Костянтин Краснов відтворив орган, от раз поруч з яким він дуже працював. Дуже добре все вдалося. Абсолютно, абсолютно. І ви знаєте, і батьки теж під час проєкту змінилися. Вони зрозуміли, що звичайно їх діти особливі, і звичайно до них потрібен особливий підхід, але цей підхід, який будується на повазі, будується на розумінні того, що не треба вже кожен крок дітей так, знаєте, керувати, ну треба дійсно зрозуміти, що діти особливі, але вони і особливо талановиті. Ольго, розкажіть, будь ласка, зараз готується презентація цих робіт, які створювались під час студії, де вона буде відбуватись, як взагалі дніпряни можуть спостерігати за результатом нашого проєкту буде виставка робіт, яка відкривається в цю п'ятницю о 18:00 в приміщенні Дніпровського державного цирку. Чому саме там? Тому що Дніпровський державний цирк теж як партнер проєкту зголосився на незвичайний експеримент. Вперше і в цирковій галузі, і в житті цих дітей для них буде спеціально показана така інтерактивна циркова вистава нової програми «Цирк на воді», але вона буде створена лише для цих дітей. Тобто ми запрошуємо на 18:00 всіх учасників нашого проєкту. Вони зможуть разом з цирковими акторами поринути тепер ще і в новий для себе світ циркового мистецтва. І далі вони побачать, як фоє цирка вже розгорнулася їх
виставка робіт. Більше 120 робіт буде представлено. Причому я хочу сказати, що основна кількість робіт – це роботи наших дітей, наших учасників. Але ми протягом проєкту мали контакти з колегами зі Львова, Ужгорода, Харкова, Вінниці. Тобто не лише з Дніпра. Да, і вони, з Дніпра, да, і ці наші партнерські, як то кажуть, організації надіслали нам роботи своїх учнів. Вони долучалися до нас через онлайн круглі столи, через онлайн-тренінги, які проводили наші психологи. Тобто ми ділилися досвідом, ми ділилися результатами. І от зараз готові представити ці роботи. А далі в нас є така мрія, можливо, і з вашою допомогою, всіх, в принципі, я закликаю долучитися. Ми би хотіли ближче вже, ну, напевне, до Різдвяних свят організувати аукціон робіт цих дітей, запросити наших поважних і впливових людей міста прийняти участь в цьому аукціоні. Тому що, знаєте, ну, проєкт, який підтриманий Українським культурним фондом, він завершується в жовтні. Але ми не можемо зараз просто вимикнути, як то кажуть, тумблер і сказати всім все добре, все дякую, проєкт закінчився, а далі ви якось там вже самі. Ну, це абсолютно буде неправильно і, ну, ми просто не зможемо цього зробити. Тому ми зараз взагалі розмірковуємо і плануємо, як продовжити діяльність цих арт-студій на постійній основі і як допомогти дітям і батькам, тому що, звичайно, що в родинах є дуже багато проблем і фінансових, і судоорганізаційних. І як допомогти цим родинам, ну от хоча б через аукціон, тобто ми би хотіли запропонувати ці роботи людям, які би не просто хотіли долучитися, знаєте, як благодійна допомога, а можливо, і ми переконані в цьому, і от наші експерти, наші художники, можливо, через декілька років, це ще й гарна інвестиція, вибачте, тому що, можливо, через декілька років ці роботи, вони вже будуть і справжніми художніми цінностями. Тому що діти можуть стати відомими. Звичайно, звичайно. Ольго, я бачу, що в нас в студії також є питання. Будь ласка. Дуже актуальний проєкт, дуже потрібний. Скажіть, будь ласка, як ви знайшли учасників проєкту? Чи вони вас знайшли? Ну, ми дійсно знали, що в місті є декілька організацій, фондів, асоціацій. Це Дніпро Аутизм Допомога, це студія Мальва, це студія дитинства за гранью. Ми звернулися до керівників і до батьків, які входять в ці фонди, з оголошенням про те, що от почнеться такий проєкт. Ми всім запропонували, хто бажає заповнити певні анкети, ми ознайомили їх з форматом, тобто проговорили про те, що це будуть такі виїзні арт-сесії. Ми познайомилися, сформували цей склад учасників, ну і почали роботу. І всі бажаючі могли приєднатися. Так, да, абсолютно. Ольго, а от ви до початку цього ефіру, ви мені розповідали, про що були такі в деяких дітей через ось цю можливість проявити творчість, саме якісь такі зрушення, от навіть фізичні. Да, у нас буквально хвилинка, да, тому, да, будь ласка, да, розкажіть. Ну, буквально ж таким результатом проєкту стало те, що, ну, діти, деякі діти вперше в житті там півтори, більше години сиділи і зосереджено займалися творчістю. Тобто вони вперше, мабуть, в своєму житті змогли отак сконцентруватися і захопитися. Да. Були зрушення і вмовлені, тобто діти почали, от особливо під час от впливу музики, спокійно і більш так, знаєте, ну, ґрунтовано навіть висловлювати свої думки, свої враження, тому що ви знаєте, що розлади мовлення – це теж одна з ознаків саме цих дітей. Тому ми бачимо, що це не тільки художня і така загальна суспільна мета проєкту, а і суто от медична.
Ольго, дякую вам дуже, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, розповіли дякую. Про такий надважливий проєкт. Будемо закликати всіх, щоб да. приходили, дивились на виставку, а також приймали участь в аукціоні, який незабаром, я так розумію, ви анонсуєте. Да, да. Всіх запрошуємо, всіх просимо долучитися. Також от ми створили цей ролик, щоб була можливість розповсюдити ідею, тому якщо є можливість, там репостів і інших якихось інформаційних підтримок, будемо вдячні. Дякуємо вам, Ольгу. А я нагадаю, що ми сьогодні працювали в прес-центрі відкритого і говорили про проєкт АУ «Таланти митці.ua», який направлений на виявлення талановитих художників серед людей з аутизмом. До побачення!